Медовий запах у повітрі та весняні кольори. Вулиці міста над Латорицею наповнюються сакуровим цвітом. У Мукачеві чимало японських вишень, та ця – одна із найстаріших в Закарпатті. Ми зараз знаходимося на вулиці Філатова, біля однієї з найстаріших сакур у Закарпатті. Висаджена вона в середині 20-х років під час так званої чеської засадки сакурами Закарпаття. Вважається, що ці дерева були районовані в нашому краї саме в часи Чехословацької республіки. До того ж, центром їх висадки був історичний район Галагов у обласному центрі Закарпаття – Ужгороді, де у 20-30-х роках розбудовувався чехословацький урядовий квартал. Тоді сакура слугувала ніжною декорацією, доповненням до сірої архітектури. Щодо Мукачева, вважається, що найстаріша алея японських вишень була висаджена саме на нинішній вулиці Філатова, що у мікрорайоні Росвигово. Тут знаходилась колись одна із центральних вуличок тодішнього ще не міста Мукачева, тодішнього ще села Росвигова, Оросвейк, яке втім було також важливим адміністративним центром. І до злиття з Мукачевом навіть кілька років було центром окремого Латоричанського округу. Відносно закарпатської сакурової столиці на цю тему часто дискутують – Ужгород це чи Мукачево. Пан Олександр навів нам кілька приводів, чому закарпатською столицею японської вишні можна вважати місто над Латорицею. 2018 року, коли місто Мукачево було оголошено столицею закарпатських сакур, через те, що тут знаходиться найдовша алея сакур на вулиці Ужгородській, через те, що тут зростає шалена сакура, якої свій графік цвітіння. Ну і, власне, через те, що в Ужгороді частину старих сакур покронували, порізали, в Мукачеві вони залишились, зокрема, тут на цій вулиці, в більш-менш первозданному вигляді. Туризмознавець додає, Закарпаття в плані сакур – край унікальний. До прикладу, на Міжгірщині вони розцвітають на початку 9-10 травня, що не зовсім характерно для японської вишні. Та що вже говорити про характерність, якщо відома мукачівська шалена сакура квітне кілька разів на рік, та ще й коли її заманеться, навіть взимку. Але сезоном японської вишні все ж залишається квітень. Недарма цей місяць так колись назвали. Тож вже за кілька днів у всіх куточках Закарпаття вулиці забуяють ржевим цвітом і солодким ароматом весняного серпанку.